Я бажаю Збройним силам України, щоб у кожного з них завжди біля себе був вірний товариш. Та щоб у них були сили захищати моїх трьох братиків, трьох сестричок і всіх українців. Наша перемога – це не боятися, що десь щось вибухне і не лякатися гучних звуків. І ще після перемоги ми всією родиною поїдемо на мамину батьківщину у Донецьк.